Через коротке замикання електромережі ледве не постраждав дах приватного будинку, що у Гришківцях на вулиці 8 березня. Іскру і загорання вчасно помітили дбайливі господарі й сусіда, який кинувся на допомогу. Одночасно на випадок чого викликали рятувальників, але їх допомога уже, на щастя, не знадобилась. Рятувальники та електрики за лічені хвилини були на місці події, аби гарантувати безпеку, оглянули приміщення, здійснили перевірку справності електромереж та електрообладнання. Навколо проводка, там січення слабеньке, ми бачимо. Вона просто перегорілася. А на дерево прибита, нічого, ізоляції ніякої. Хто там внутрі лопнув, ну там штора висіла. Заіскрилася і штора почала падати. Ми якраз нагору вилізли, тоді встигли. Побачили. Проводка просто. А на дереві сухе все, і почала, там гідробар'єр почав горіти, ну так залили водою.